Під час урочистого відкриття турніру шість команд-учасників вишикувались на футбольному полі. До них звернувся товариш Володимира Кузика Андрій Газолишин. Дуже класно, що в Володі є такі друзі, це журналістка братія, яка постійно пам'ятає про нього. Збираються не просто самі журналісти, а збираються люди, яким не байдуже то захоплення, то хобі, яке було в Володі. Це захоплення футбол. Команди учасників турніру розділили на дві групи А і Б. У першій грі зустрілися команди «Кореспондент-2» та Федерація футболу Тернопільської області, яка перемогла з рахунком 3-1. Наступними на поле вийшли команди «Кореспондент-1» та «Тернопіль-Сіті», яка виграла у супротивника з рахунком 9-1. Перемогли за рахунок молодості, технічних навиків і командної гри. Команда суперник, ну, зіграний колектив, люди разом бачу, що грають в футбол. Просто десь не витримали того темпу гри. За перемогу у третій грі змагалися Федерація футболу Тернопільської області та команда «Вставай, сонце», яка виграла з рахунком 6-0. Капітан цієї команди Андрій Підлужний оцінив гру суперників. Суперник молодці, тобто вони чудово, судячи, виходячи з того, з їхнього віку, середнього команди, вони молодці, доволі достойно, професійно і якісно, і технічно грали. Ну, справа в тому, що у нас просто трошки молодші хлопці, і саме от молоді, саме, можливо, якби була команда суперників нашого віку, ми б було б значно складніше. Співорганізатор турніру, товариш Володимира Кузика Денис Лучка, сказав, кубок преси проводять уже в 11-те. Перші 5 турнірів проводили спільно з Володією Кузиком, він теж був один із організаторів цього турніру. От, а зараз вже 6-й раз проводимо пам'яті його, запросили 6 команд, 2 наших і 4 гостьових. От, зараз проводимо матчі в групах, потім буде півфінал і фінал. Володі я знаю дуже давно, десь років, певно, з 15. От, чудова людина, таки рідко зустріне в журналістському середовищі, в такому амбітному, конкурентному, а він завжди товаришував зі всіма. За Кубок преси 2019 пам'ять Володимира Кузика змагалися команди Федерація футболу Тернопільської області, Кореспондент-1, Кореспондент-2, Тернопіль-Сіті, Вставай, сонце та Тернопільська міська рада. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.